В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Найсвіжіший випуск. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. Фінансування міської лікарні номер 5, ремонт мосту через Південний Буг та питання оренди землі обговорили на пленарному засіданні 35-ї чергової сесії Миколаївської міської ради. Депутати 7-го скликання розпочали слухання складом у 30 осіб. Це ледве перевищує необхідний мінімум для голосування, що становить 28 присутніх. Засідання міськради тривало 3 години. Проанонсована земельна сесія розпочалась зі змін у порядку денному. Депутати запропонували розглянути питання про прийняття медичної субвенції із бюджету Вітовщини. Прийшла в комунальну собственность нашого города под названням «Городская больница номер 5». На комісіях ці вопроси пройшли. Тому ми повинні узаконити, отримати державну субвенцію. Фінансова підтримка із районного бюджету допоможе роботі лікарні номер 5. Із переходом до міської власності заклад обслуговуватиме понад 51 тисячу жителів із населених пунктів Вітовського району в тому числі. Народні обранці підкреслили, пропозицію необхідно терміново підтримати, тож з рішенням не затягували та прийняли проєкт майже одностайно. За 38 проти 0. Суперечки виникли довкола доцільності вирішення земельних питань за умов відсутності плану зонування міста. Але після детального аналізу низку проєктів таки рекомендували до розгляду. Ця пропозиція була надана до постійної до земельної комісії депутатської, а також розглянута 6 березня на постійній комісії міської ради з питань прав людини, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування. Відповідно до протоколу вище зазначеного засідання, дана пропозиція погоджена і рекомендована відповідним виконавчим органам до подальшої роботи. На засіданні сесії позапланово торкнулись питання сповільнення дорожнього руху на мосту через Південний Буг у зв'язку з ремонтними роботами. Відтепер комунальники більшу частину робіт виконуватимуть уночі під охороною патрульних поліцейських. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Минулої доби в зоні проведення бойових дій не було зафіксовано ворожих обстрілів. Про це повідомив речник штабу АТО Олег Сушинський. Перемир'я, яке було встановлене з 5 березня, протягом доби не порушила жодна із сторін. З боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано обстрілів по укріпленнях наших захисників. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контролюється підрозділами сил антитерористичної операції. Однак сьогодні вранці бойовики вже порушили режим припинення вогню. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів окупанти обстріляли українські позиції поблизу населеного пункту Водяне. Українська письменниця Ната Гриценко презентувала миколаївцям свою дебютну книгу «Тінь на порозі». Повість написана у жанрі міське фентезі. Які світоглядні питання порушує автор та які ще творчі плани має – далі у сюжеті Світлани Кльосової. Ната Гриценко має музичну освіту. Разом з чоловіком займається проєктом «Каса Юкранія». Виконують дарк-фолк та мають 2 альбоми. Зізнається, про письменництво ніколи не думала. Проте 3 роки тому зацікавилася статтями по шаманізму. Саме вони надихнули на написання містичної повісті. Ніколи не думала, що почну писати, однак так сталося, що почала занотовувати деякі ідеї, потім вони зрослися у такий доволі цілісний сюжет і в велику форму роману. Загалом це книжка про хлопця, який відкриває в собі певні надприродні здібності, і ці надприродні здібності виявляються доволі такого негативного і деструктивного плану. Фактично це здатність причинити біль іншій людині. Письменниця каже, хотіла показати на прикладі головного героя, хлопця на ім'я Томаш, як важливо розуміння внутрішньої темряви, що є у душі кожної людини. Ця книжка така про внутрішню темряву, тобто про якісь такі темні сторони людської особистості, які властиві кожному з нас. Ми не завжди їх визнаємо, ми не завжди хочемо з ними мати справу, але все одно нам доводиться це робити для того, щоб так доволі ефективно співіснувати з ними. Серед тих, хто завітав на презентацію, Сергій Гололобов. Чоловік декілька років знайомий з письменницею, мають спільні музичні інтереси. Зізнається, фентезійні твори полюбляє з дитинства, тому з радістю прочитає і цю книгу. Це якраз той жанр літератури, який, з моєї точки зору, подає світ в повному обсязі. Тут він показує і реальний світ, тобто весь, і видиму його частину, і невидиму.
Серед гостей заходу і Дар'я Яцкевич. Жінка працює бібліотекарем, проте, зізнається, книги у жанрі фентезі ніколи не читала. Саме для того, щоб познайомитися з цим різновидом творів, прийшла на презентацію. Я більш люблю історичні жанри, детективи полюбляю, але я вважаю, що не можна так ось відразу говорити, що цей жанр мені не сподобається, якщо я прочитаю цю книгу. Я хочу для початку для себе визначити, чому ця книга взагалі привертає увагу багатьох людей, і я обов'язково її прочитаю, тому лише після прочитання я зроблю для себе і взагалі для інших висновок. Такі презентації письменниця провела вже у більш ніж 10 містах України. Миколаїв – остання зупинка цього творчого туру Нати Гриценко. Авторка каже, найближчим часом займатиметься творчістю та писатиме продовження повісті «Тінь на порозі». Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на базі спорткомплексу «Трудові резерви» розпочався чемпіонат України з греко-римської та вільної боротьби серед молоді та кадетів. На килим вийшли спортсмени з вадами слуху. Організаторами виступили «Інваспорт» та «Спортивна федерація глухих України». Турнір не тільки визначить кращих, це ще й відбір до резерву збірної України. В такому форматі змагання відбуваються вперше. Це чемпіонат України по кадетам і молоді є головним етапом для відбору чемпіонату світу. 3 роки так я добивався, щоб включили змагання молоді і кадетів. Це наше майбутнє, тому що скамейки у нас дуже маленькі, треба увеличувати. Миколаївщину представляють вихованці дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. Ці змагання для нас дуже довгожданні, тому що ми займаємося дитячим спортом, і одною з задач нашої школи є підготовка резерву для збірних команд України. І вийшло так, що наші борці участвовали в соревнованиях «Поверь в себя», а затем они должны были где-то быть, а потом попадать в сборную команду Украины. За словами тренерів школи, їхньою гордістю є Микита Латюк. Юнак неодноразово ставав призером чемпіонатів Європи та світу. Боротьбою займається з 6 років. Нас отбирали тренера, когда приходили к нам в школу и тренировались, да. И мне очень понравился этот вид спорта, потому что я могу защитить себя, кого-то. Мріє потрапити на Дефлімпіаду, а поки набирається досвіду на світових турнірах. Я призер чемпионата мира и чемпионата Европы. Когда проводились 3 чемпионаты Европы, простите, чемпионаты мира, то ездил в Тбилиси, Иран и Ереван. Вот 3 вот мы ездили. Усього на турнір з'їхало 70 спортсменів з 12 областей України. Ярослав Меркотан привіз команду з Хмельницької області. Вони – вихованці інтернату для слабочуючих дітей. Розповів, що боротьбою захоплюються не тільки хлопці. На тренування із задоволенням приходять і дівчата. Хлопці вже перший раз на Україні, тобто вони вже орієнтуються. Да, я думаю, що у нас сьогодні все вийде. Від «Інваспорту» ми ходимо, є секція боротьби, секція так само є і дівчата, і хлопці ходять, займаються. Учасники вишикуються на парад, звучить гімн України та підіймається державний прапор. Спортсмени отримують останні побажання від організаторів. Я завжди говорю, що мені дуже хочеться, щоб найголовніше, вони подружились на цих соревнованнях. Ну і, звісно, щоб побідив сильніший і щоб соревнования наші пройшли без травм. Протягом дня учасники змагатимуться в своїх вагових категоріях. Спочатку на килим вийшли кадети, і судді вже зафіксували перші перемоги. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На такій спортивній ноті ми завершимо цей випуск. Більше новин дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.